Вітаю! Ми військова школа командирів імені полковника Євгена Коновалі. Зараз ми проводимо підготовку для Сил оборони України. І готуємо 3 роти для 3 підрозділів. 3-ї окремої штурмової бригади, бригади Азов та президентської бригади. Від лиця військової школи я висловлюю слова вдячності вам та благодійному фонду Help Heroes of Ukraine за вашу постійну допомогу. Дана допомога у вигляді 50 страйкбольних привидів дозволить нам наблизити бійців до більш реалістичних дій в тактичному середовищі і дозволить нам повернути їх додому та своїх близьких. Слава Україні!